Як начепити кавун на гарбуза? Кавун на гарбуз чеплять для того, щоб він міг родити в тих, тих областях України, де не вистачає тепла, наприклад, західних, північних. Для цього сіється кавун і гарбуз. Це у нас гарбузики, а це у нас кавунчики. Але кавунчик треба посіяти на 5 днів раніше, щоб він спів сформувати перший справжній листочок до того, як його буде щепити. Потім ми беремо гарбузика і зрізаємо йому верхню частину, так як ми зрізали, видно. Верхню частину ми зрізали. Акуратно ножиком розколюємо його і запихаємо кавунчик, який теж зрізаємо, в гарбузик. Після цього ми оце місце обв'язуємо гарно плівочкою і наш кавунчик приживається на гарбузику. Таким чином можна розширити ареол вирощування кавунів в Україні. Нехай нам все гарно родить.